Вітаю, як завжди у цей час, з вами програма «Очі». Ми готові розповісти оперативну, чесну інформацію від наших кореспондентів. Далі у випуску. Місця визначені. Головою Львівської обласної ради став Олександр Ганущин. Всім буде нелегко. І мені, і Свободі, і всім, кожним з 9 фракцій. Українська децентралізація під пильним оком європейців. Європейський Союз готовий виділити 97 мільйонів євро. Більше року львівські волонтерки готують військовим сухі супи. Попит є постійний. Були б продукти, ми б всіх забезпечили. Львівська обласна рада зібралася на своє перше засідання. Новообрані депутати вирішили не боритися, відразу таємним голосуванням обрали голову облради. Очолюватиме орган місцевого самоврядування Олександр Ганущин. Його заступниками будуть Парасков'я Дворянин та Володимир Гірняк. Окрім того, обранці розділили постійні депутатські комісії. Цієї каденції їх буде 13. Як Львівська обласна рада 7-го скликання розпочала роботу, бачила Олена Ровенчук. Кількість голосів за 60. Оплесками обранці вітають нового очільника Львівської облради Олександра Ганущина. Голова дякує за довіру своїм колегам та розповідає, як працюватимуть представники нової каденції. Хоч і певен, знаходити компроміс буде непросто. Фракції в обласній раді вперше є 9. Шановні колеги, це дуже багато. Це дуже багато, повірте. І конструкція тут для прийняття рішень завжди буде проблемною і хиткою. Всім буде нелегко. І мені, і Свободі, і всім, кожним з 9 фракцій. А от заступник голови Парасков'я Дворянин впевнено розповідає, над чим працюватиме першочергово. Найбільше обранець ухвалюють занедбані села області, які потрібно розвивати. Мені хотілося плакати, що наші розумні, фантастичні люди, українці, так недобре живуть. Чому Львівська область і її містечка не подібні на Зальцбург чи на Рєшів? Або, бодай, на Львів? Я вважаю, що ця рада має працювати конструктивно, єднати свої зусилля заради розвитку. Цього разу депутатів менше – не 116, а лише 84. Багато з них уже представляли громаду за попередніх каденцій. Кажуть, продовжуватимуть свою справу, хоча, можливо, й у іншій ролі. Працював і досягав результатів. Переконаний, що мої результати будуть і в цій сесійній залі, в якій би я комісії не був. А є й такі, які вперше ознайомлюються із депутатськими обов'язками. Чоловік мій відстоював державний суверенітет та територіальну цілісність на передовій, а я тепер повинна тут в тилу. І хто, як не ми, молоді діячі, молоді громадські діячі, повинні щось тут міняти на місці. Наступного разу новоспечені депутати 7-го скликання планують зібратися вже 8 грудня. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ». Чи впроваджують в Україні реформу децентралізації? Сьогодні на прикладі Львівщини перевіряв єврокомісар Йоханнес Хан. Закордонний урядовець запевнив, такий принцип розподілу влади працює у всіх європейських країнах. Тож, аби пришвидшити цей процес, пообіцяв фінансову допомогу. Під час візиту комісар поспілкувався зі студентами, з представниками уже об'єднаних громад і відвідав львівський завод «Електрон». 85 територіальних громад саме стільки, за даними Кабміну, повинні утворити на Львівщині завдяки реформі децентралізації. Поки що план виконали на третину, тож роз'яснити, що дасть українцям процес реформ, до Львова приїхали народні депутати та експерти. Нам також потрібно подумати і про більш біднішого нашого сусіда, тому що рано чи пізно в них буде перевиконання бюджету і ці кошти в них будуть забирати. І для чого їх будуть забирати, наприклад, там в Київ, якщо можна зробити дорогу чи побудувати дитячий садок в іншій територіальній громаді. Децентралізація – це найперший шанс отримати району, фінансову незалежність від держави, можливість для маленьких населених пунктів об'єднатися з багатшими і найголовніше – використовувати кошти на свій розсуд, розповідають депутати. Втім, запевняють, за кожною дією слідкуватимуть спеціально навчені незалежні спостерігачі, тож безладу в районах не буде. Це будуть наглядові функції за актами, які приймаються органами місцевого самоврядування. Крім того, ми прописуємо багато вимог щодо цієї особи префекта, хто це буде. Тобто це не може бути представник якоїсь політичної партії для того, щоб він на місцях не пропагував ідеї своєї політичної партії. Про старт навчання таких незалежних спостерігачів сьогодні наголосив комісар ЄС Йоханнес Хан. Закордонний урядовець задоволений процесом об'єднання громад в Україні і пообіцяв фінансову підтримку. Європейський Союз готовий виділити 97 мільйонів євро для того, аби здійснювати відповідні навчання для людей, які контролюватимуть процес децентралізації у районах. 15 громад, які на сьогоднішній момент провели вже вибори і сьогодні вже зафіксували рух як об'єднані територіальні громади, є найбільшою чисельністю на Україні.
І сьогодні вони будуть локомотивами реформ для того, щоб продемонструвати, що ті стандарти, які сьогодні є в Європейському Союзі, реально впровадити в Україні. Перед європейськими представниками Львівщина засвідчила, у впровадженні реформи не пасемо задніх, навпаки, є у лідерах. Христина Влеченська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ. Нарешті вдома. Після складного лікування в ізраїльській клініці повернулася додому дільничний інспектор львівської міліції Надія Андрухів. Жінка, яка була тяжко поранена під час терактів 17 липня, перебувала на лікуванні за кордоном майже 4 місяці. Сьогодні вночі у львівському аеропорту її зустрічали друзі, колеги та рідні. За здоров'я жінки боролися найкращі лікарі у кількох ізраїльських клініках. Там їй провели не одну операцію, адже після вибуху інспектор була у критичному стані. Їй ампутували ногу, вирізали нирку та ледве вивели з медикаментів. Тозної коми. Зараз жінка каже, що почувається значно краще, проте тут же, у рідному місті, вона й надалі змушена продовжувати лікування. Надії необхідно провести ще одну операцію на кишківник та пройти ґрунтовну реабілітацію. Інспектор міліції досі пересувається на інвалідному візку, проте радіє, що нарешті повернулася додому і вірить, що з підтримкою близьких одужає якнайшвидше, знову дбаючи про сина. Неважливо, перемир'я чи запеклі бої на Сході, у Львові у них своя передова. От тільки замість камуфляжної форми одягають фартухи, а замість зброї використовують кухонне начиння. Також, як і бійці на фронті, вони борються в тилу, щоправда, проти голоду. Ось уже другий рік поспіль, не покладаючи рук, волонтерки з організації «Серце Лева» готують для військових на Сході смачні домашні супи швидкого приготування. Таємниця у тому, що усі інгредієнти сушені. Такий спосіб зберігає смак, підвищує термін придатності продуктів та економить місце. Тож відправити смаколиків на передову вдається більше. От тільки ряди активісток щодня рідіють, жінкам на кухні потрібно більше рук. Пані Оксана – кандидат біологічних наук. На волонтерській кухні також застосовує свої знання. Сюди приходить раз на тиждень. Коли не викладає для студентів, нарізає овочі. Це вже для жінки звична справа. Це вже звичка. Це така традиційна робота, тобто тут ми робимо те, що кожна жінка вміє, кожна жінка робить вдома, чистимо, миємо, сушимо. 17 годин у сушильній машині із 40 кілограмів сирої капусти – невеличкий мішечок інгредієнта для українського борщу. 1 кілограм – 62 грами. 620 грам. З білої шафи одразу непакувальний стіл. У спеціальні мішечки, окрім капусти, додають решту усіх складових. Далі картопелька. І так, що вихідних. Продукт за продуктом запаковують до 200 наборів. Ними посмакувати зможуть аж 4 тисячі військових. Втім, коробки з продуктами на кухні волонтерок не завжди повні. Сухий червоний борщ готують чи не востаннє. Львів'яни збайдужіли, капусту не постачають. А купувати не в сезон надто дорого. Шкода, бо ця страва у військових улюблена. Ми не встигли запакувати, вже все розібрано, вже все замовлено. Тобто попит є постійний. Були б продукти, ми б всіх забезпечили. Поки забезпечують частково декілька бригад, але ресурс вичерпний, тож просять будь-якої допомоги. І пам'ятати, коли в країні війна, передова є у кожного. Моя передова є отут. Картопля, капуста. Тетяна Дік, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ. Декомунізація триває. У Львові продовжують позбуватися символів комуністичного минулого. У рамках таких заходів одну з вулиць міста перейменують, іншу взагалі ліквідують. Раніше у міській раді погодили переназвати вулицю імені Григорія Петровського, який був активним комуністичним діячем, іменем іншого Петровського – Миколи. Чоловік у ті часи був жертвою радянської влади. Тепер чиновники прийняли нове рішення – повністю ліквідувати вулицю, адже там є лише один будинок, який долучать до сусідньої. Також замість місця, позначеного іменем генерала Дмитра Карбишева, на карті Львова з'явиться вулиця Красочинська. Нагадаємо, заходи з декомунізації потрібно завершити до 21 листопада, згідно з відповідним законом, який прийняли у Верховній Раді ще в травні. Львів традиційно зараховують до десятки найпривабливіших для туристів європейських міст. Його мешканці також прагнуть бути ближче до Європи і жити за її стандартами. Та до більшості західних інновацій містяни, як з'ясувалося, не готові. Про безкультурний бік культурної столиці Галичини у сюжеті Ніни Сукач. Його називають «маленьким Парижем». Його люблять за вузенькі вулички, затишні кав'ярні та атмосферу старовини. Львів приваблює тисячі закордонних туристів, які стверджують – це європейське місто.
Ми приїжджаємо до Львова вже вкотре, тому що він нагадує центр Європи, старої Європи. Львів'яни й самі прагнуть жити по-європейськи. Наприклад, пересідають на велосипеди. Хочете – будь ласка. У місті облаштували сучасні велопрокати, а також майстерню для двоколісних. На спеціальних стійках – арсенал інструментів, викрутки, насос та розвідні ключі. Тут можна підкачати колесо і підкрутити гайки. Однак натішитися новинкою роверисти не встигли. Зі стійок уже поцупили по одному ключу. Ще не звикли до того, що може бути щось задарма і вже частину покрали найдорожчих фактично інструментів. Тобто велосипедист вже найважливішим інструментом, мультитулом, вже не скористається. Крім безкоштовної веломайстерні, львів'яни були не готові й до дармової книги. Європейська традиція буккросингу знайшла у місті більше ворогів, аніж друзів. Тут у нас стояла шафка, залишилися тільки сліди, коли її знімали. Полицю для книгообміну на площі Галицькій довелося демонтувати, бо її вміст розікрали потенційні читачі, які до того ж виявилися вандалами. Її дуже сильно пописали, замок розбили, її потрібно реставрувати так добряче. Дуже шкода, що от в Польщі, наприклад, хоч це не так далеко від Львова, книги можуть, наприклад, на вокзалі у них є така ініціатива, можуть книги зберігатися, а в нас ні. А ця шафка раніше стояла на зупинці «Русалка Дністрова». Коли книги з неї теж почали зникати, її перенесли в одну з кав'ярень – від гріха подалі. Тепер полиця у безпеці. У них в закладі проводяться літературні різні заходи. Ось і тепер вона, як бачимо, вже ціла, тобто книги повертаються, є ротація, є нові книги з'являються, яких ми туди не ставили, навіть це приємно. І ще одна звична для кожного європейця справа – сортування сміття. Окремо скло, пластик та харчові відходи. Такі контейнери встановили й у Львові, і містяни переконують. Я викидаю сміття і сортую. Окремо пляшки пластмасові, окремо все решта. Якщо є для чого сортувати, от є бутилки там, бутилки, скло, ми сортуємо, а остальне викидаємо. Сортую пластик, скло, папір і решту, харчові відходи. Однак вміст сміттєвих баків свідчить, європейська ініціатива не прижилася. У контейнерах для скла знайдуться і мішки, і коробки, і пластикові пляшки. Тож, очевидно, дотримуються корисної звички одиниці. Серед них – студентка Ірина. Треба розкрутити і просто зімкати, теж свикнути туди. Вона привчилася сортувати відходи, коли жила у Польщі. Там це неписане правило. Та дівчина переконана, що у Львові до цього ще не дійшли. Треба просто викинути, ну, пластик до пластику, скло до скла. Але схоже, що всім просто байдуже. І я насправді не знаю, в мене складається таке враження, що я, мабуть, скоро теж просто перестану це робити, бо бачиш, що сенсу в цьому ніякого немає. Випробування буккросингом, безкоштовною веломайстерною та сортуванням сміття львів'яни не пройшли. Тож, чи готові ми до Європи, досі під питанням. Ніна Сукач, Тетяна Діяк, Назар Мельник, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ. Аби на кухні домогосподині не нудьгували. Скульптор за фахом, за професією перукар, а в душі – художник. Мешканка Львівщини малює незвичайні картини звичайною губкою для посуду. Таку техніку відкрила для себе випадково, до того пробувала працювати пензлями, виходило не надто ефектно. А от завдяки шматку поліетилену її картини вражають. Персики та кавуни у рамах немов живі. Саме овочі та фрукти – улюблені моделі жінки. Шедеври художниці-аматора бачила Тетяна Діяк. Ще одне призначення губки. Нею можна не тільки мити посуд, а й творити. В цьому переконалася художниця Тетяна Манукян. Незвичний для малювання інструмент майстриня купує у звичайному магазині. Хоча в мистецтві художниця не професіонал, свій стиль та техніку написання напрацювала самостійно. Каже, бажаного ефекту досягає лише з допомогою губки. Фарбую губкою, тому що в дійсності вурсинки, вони деколи залишають той вуарс, тоді треба його, ну, якимсь чином забирати з полотен. А тут нема вигляду мазків, колір сам плавно переходить один в інший. Бажання творити в мисткині з'явилося майже 2 роки тому. За цей час художниця написала більше 30 картин. Соковиті яблука, гострий перець. Тетяна Манукян переносить на полотно те, з чим кожна жінка зіштовхується щодня. Жінка, перш за все, більшість часу проводить на кухні за готуванням їжі. І тому, щоб те прекрасне оточувало всіх жінок, я і вибрала таку тематику. У молодої в своїй справі художниці є ще молодші наступники – її діти. Мамині роботи надихають й малечу.
та кожного по-своєму. Мені подобається, як мама малює, і я теж хочу тоді так малювати. Коли я приходжу їсти, я не хочу, і дивлюсь на картину з персиками, то мені вертається апетит. Та діти не єдині шанувальники творчості Тетяни. Мисткині важлива думка професіоналів. Критику сподівалася почути від подружжя Немири, та замість зауважень – похвала. Я відразу побачила, що переді мною художник. Танніну творчість, Танніні образи я би порівняла з Катериною Білокур, яка казала, яку цвітку бачу, таку й малюю. Таня от прискіпливо вивчає предмет, який вона малює. Вона старається побачити в ньому нюанси натуральні, але при тому не скочується до натуралізму. Квадратні кавуни, прямокутні ківі, полотна художниці Тетяни Манукян уже зовсім скоро зможе оцінити кожен. Авторка планує відкрити персональну виставку. Тетяна Дієк, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТВ». Це вся інформація на цю мить, та наші журналісти продовжують стежити за важливими подіями. Сюжети вже на нашому сайті, його адреса зараз на ваших телеекранах. Побачимось у наступних випусках програми «Очі». Залишайтесь з нами.